Save the ecology. Don't let it die. Бережіть екологію, не дайте їй померти. Переклад рядків з вірша 15-річної Анастасії Гандзюк зі Старокостянтинова. Вона розповіла, навчається в 10 класі НВК імені Героя України Сергія Бондарчука, захоплюється іноземними мовами і переймається станом навколишнього середовища. Я є свідком того, як люди просто йдуть по вулиці і викидають сміття. Для мене це жахливо. Я не розумію, про що люди думають в такі моменти. Вони не роблять нікому гірше, лише собі. Вірш англійською приніс Анастасії Гандзюк перемогу в категорії «Креативне письмо» в номінації «Поезія» на всеукраїнському етапі міжнародного конкурсу шкільних проєктів з екологічних питань «Олімпіада геніїв». За першість у фіналі змагалися понад 800 українців. Участь в олімпіаді, каже школярка, брала вдруге. Торік стала третьою в Україні з розповіддю «Нічний кошмар». Це був наче мій кошмар, коли прокидаюся в центрі і навколо нічого і нікого. Немає людей, все в смітті, і навіть небо таке жовте. Я йду до себе додому, шукаю воду, але не можу її знайти. Якось вже падаю від безсилля і прокидаюся, кричу і розумію, що це не реальність, але це може стати реальністю. Підготовка до Олімпіади була кропіткою, розповідає науковий керівник Анастасії, вчитель англійської мови Олександр Анікін. Потрібно придумати і підібрати правильну риму, потрібно донести до слухачів правильну екологічну тематику, яка повинна розкривати суть віршу. Ну і відповідно потрібно правильно підібрати весь той лексичний запас, а ще й саме іноземною мовою, для того, щоб його розкрити весь потенціал і саме учениці, і саме донести до слухачів наш задум. Своїм основним завданням в підготовці школярки до Олімпіади науковий керівник називає розкриття її потенціалу. У нас є потенціал, я ще побачив ще з початкової школи, коли в неї горіли ці оченята, коли ми з нею співали пісеньки англійською мовою, вчили віршики англійською мовою. І бачучи те, що вона може завчити текст буквально за 1-2 хвилинки іноземною мовою та переказати його, я зрозумів те, що дана дівчинка в майбутньому себе покаже, особливо в іноземній мові. Перевірка роботи, зокрема на плагіат, її захист і співбесіда на знання іноземної мови. Таким був шлях до перемоги, розповідає Анастасія Гандзюк. Пригадує онлайн-спілкування журі конкурсу. Я пам'ятаю цей день. Я сиділа, залишається там 10 хвилин. Я просто тремчу, і я бачу, що мене вже під'єднали, і все так, просто зняло. І я просто спокійно все розказала, мене позапитували деякі запитання, я на них відповіла. І потім знову почало трусити, але я рада, що от в моменті, коли мені треба було, то мене відпустило. У червні, говорить Анастасія Гандзюк, виступить на Олімпіаді геніїв у США. Я рада, що буду мати можливість якійсь більшій аудиторії донести свою ціль. Я справді сам щаслива, і я щаслива, що мені випала така можливість, але я розумію, що це не просто мені випала така можливість, я все-таки щось для цього зробила. Анастасія Гандзюк – єдина з Хмельницької області, має перепуску на міжнародний конкурс «Еко-квиток». Разом із нею, розповіла, їх отримали ще 50 українців. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.